я вважаю, що це саме те питання, навколо якого, безумовно, могли б об'єднатися абсолютно всі проукраїнські сили в країні, які є, з різними політичними прапорами, з різних організацій, громадських чи будь-яких. Сьогодні на платформі Інституту національного розвитку відбувся круглий стіл за ініціативою Національного корпусу з питання проблеми колабораціонізму в Україні та проблеми п'ятої проросійської колони. Колабораціонізм – це явище співпраці з окупантом, з ворогом. Це, в принципі, явище далеко не нове. Тобто, скільки тривали якісь війни, скільки про це явище мало місце. Там дуже масово його згадують під час Другої світової війни і так далі. Ну і в Україні певна річ, воно теж мало досить широке розповсюдження на Донбасі, та й, на жаль, не лише. Тобто, сьомий рік триває вже війна, проте наразі достатніх правових підстав для осіб, які сприяли тому, щоб війна прийшла в наш дім, які допомагали, агітували, закликали і так далі, їх просто немає. Ми, як ветеранська патріотична спільнота, розробили певні рекомендації 24 серпня після маршу захисників України, прийшли до Офісу Президента і передали його Зеленському з рекомендацією створити ініціативну групу, працювати над завершенням цього законопроекту, зареєструвати його і нарешті вирішити питання із п'ятою колоною всередині нашої держави. Тому що, на жаль, ні минула влада Порошенка, ні теперішня влада Зеленського комплексно не вирішує це питання. Але наразі я не чув, щоб щось конструктивне з цього приводу було озвучено із Офісу Президента. Рівень дискусії і риторики, який вже звучить, якби досить високий, а найголовніше, що він звучав неодноразово від побратимів, від ветеранів. І я дякую НК, якраз якби за те, що ви ініціювали цю історію. Це механізм реальних прямих кроків, пряма дія, яка була після цього зроблена. На жаль, мусимо констатувати, що зрештою мало ефекту. Ми маємо так по краплиночці згадувати про те, що це неприпустимо, що таке не може. Підняти питання перед суспільством, от, ну, взагалі задати суспільству, ви вважаєте, що це нормально, що люди, які тут здавали Україну, тут же вони правильно. Ну. Тобто, наскільки глибоко ми копаємо, наскільки ми деталізуємо сам законопроект. Я маю досвід бойовий, бачив на власні очі, що відбувається, і, на жаль, бачив таких самих колаборантів на власні очі в зоні розмежування, в зоні АТО. Я розумію, що без належного механізму впливу на цих людей ми будемо мати, на жаль, ворогів всередині країни з українськими паспортами. Власне, ми взяли законопроект, який вже був розроблений в минулому скликанні, за основу. Допрацювали його до сучасних реалій, внесли туди кілька важливих поправок. Ну, наприклад, поправку про те, що колаборанти можуть бути не лише фізичні, але й юридичні особи, що дозволить притягати до відповідальності, в тому числі засоби масової інформації, громадські організації і політичні партії, які, як ми знаємо, своїми діями активно сприяли тому, щоб війна прийшла в Україну. Ми маємо, як держава, все ж таки виробити, напрацювати рішення щодо тих людей, які фактично не визнають Україну своєю державою, які співпрацюють з ворогом і на окупованій території, і, на жаль, на території України. Нас цікавить результат, нас цікавить захист існування майбутнього України як такої. І сьогодні, за результатом проведення цього заходу, ми створили робочу групу, яка обере дієві механізми втілення в життя саме цього проєкту по боротьбі з колаборантами в Україні.